Що для вас означає слово «мова»? Українська мова – це мова мого народу. Це пісні та казки, які співали мами своїм дітям вже не одне століття. Саме цією мовою промовляли останні слово козаки, що віддавали своє життя за волю. Скільки років моєму народові забороняли розмовляти своєю мовою, а вона вижила і повертається до нас зараз. Мова – це насамперед життя. Це насамперед людина. Зрештою, це моя професія. Мова – то не тільки засіб спілкування, але і визначення нації. Генетичний код нашого народу. Мова – це душа народу. Це скарб, який передається з покоління в покоління. Мова – це глибина тисячоліть. Мова – це стан душі, це мова, якою людина спілкується, це мова, якою людина бачить сни, якою вона думає, якою, каже, напевно, вона живе. Мова особисто для мене означає любов, красу, вона допомагає нам виділятися серед інших народів світу. Це спілкування, це розуміння один одного, в першу чергу, як на мене. Мова – це, звичайно, засіб спілкування для якогось народу, спосіб вираження своєї думки. Мова – це інструмент для спілкування людей, наприклад. Мова – це ідентифікатор нації. Мовити, говорити, повторювати за мамою найперше те, що ти чуєш, і носити це в серці все життя. Слово «мова» для мене означає майже те саме, що душа народу. Дуже красива мова, мелодична мова. Я думаю, що ми повинні всі розмовляти українською мовою, і ми всі повинні спілкуватися, у мене є троє дітей. Я думаю, що вони дуже хотіли би так спілкуватися гарно, як всі ми. На вашу думку, яка є українська мова? Милосердна, добра, щаслива, ніжна. Всі можна підібрати море, але висновок один. Вона наша і вона одна єдина. Це треба цінити. Українська мова є дуже гарна, рідна насамперед, синонімічна, калинова, барвінкова, солодіна. Українська мова милозвучна, займає друге місце в світі по милозвучності, ну і містить дуже багато слів у своєму арсеналі, як би сказати, ну і для кожного українця має бути рідною. Наша рідна мова, взагалі мова є рідна мова, є мова солов'їна. Наймелозвучніша у світі. Наймелодійніша у світі. Мелодійна, співоча, тепла, сонячна. Мелозвучна, мелодійна, тому що вона дуже добре співає. Українська мова є одна з наймелодійніших мов світу, одна з найбагатших мов світу, одна з найскладніших мов світу. Мелозвучною, красивою, ніжною, вона показує нам, як нам поводитись, вона нам допомагає підтримувати розмови, складати надзвичайно красиві вірші, тексти. Рідна, ніжна, чарівна, мелодійна. І в цьому ми переконуємося, коли читаємо зарубіжну літературу в перекладах. По-перше, рідна мова. По-друге, якщо говорити, які асоціації, це мелодійна, милозвучна, найрідніша для нас всіх. Слова, з якими ми спілкуємося між собою, і слова, які ми говоримо. Це наше диво калинове, кохана материнська мова. Як правильно цінити українську мову? Всі люди думають, що цінити – це щось велике і масштабне. Але це не так. Якщо кожен українець допоможе маленьким прогресом, це вже буде вчинок. Якщо кожен українець не буде використовувати суржики і іноземних мов в значенні державних, то ми вже доведемо, що ми є незалежна держава. Українська мова має бути розмовною, має бути на слуху, чистою, без суржика. Бо вона і так є дуже гарною. І тому ми маємо показати, що барвистість нашої мови вживає чому, позволючись нею кожного дня. Українська мова має бути доступною до спілкування, вона не має бути перенасичена іншомовними словами, значення яких ми не завжди розуміємо, хоча ми їх часто вживаємо. Мова для кожного має бути рідною і тому має бути чистою. І українські мови стільки слів, що можна бути пішчу зерна. Правильно
мовної літературної мови треба вчитися завжди. Треба вчитися у великих майстрів слова, критично оцінювати свою мову, слідкувати за своїм мовленням, стежити за красою слова, свого мовлення. Доступною, щоб хотілося її вчити легкою засвоєння. Викайте мову, пильно і ненастанно боліть бурян, чистіша від сльози вона хай буде. Максим Тадевич Черевський. Мова має бути силовійною, вона допомагає написати прекрасні вірші, тексти, та мова об'єднує нас. Має бути чистою, мова має бути незасміченою, без суржика, літературна. Мовою мають з задоволенням і послуговуватися всі люди, котрі живуть на даній території. Мова має бути така, щоб в неї не цуралися. На мою думку, доступною для кожного з нас, мелодійною, чарівною, неодноманітною. Я так вважаю, що українська мова давно вже має бути однією зі світових мов, оскільки українців дуже багато по всьому світу. В першу чергу мова мусить бути грамотною. Розмовляти грамотно, без суржику, досконалювати свою мову.